Селяни вже 5 місяців, як мали б отримувати воду. Принаймні, у цьому їх запевнив голова об'єднаної територіальної громади Віталій Гралюк ще у грудні минулого року. Саме тоді, за його словами, були підписані акти виконаних робіт на будівництво водогону. Мовляв, до зими лише не встигли провести перевірку. А випробування водогону під час морозів може призвести до проривів труби. Однак за вікном травень, а вода з кранів не тече. Як, власне, немає і самих кранів. Здали експлуатації 26 грудня, сільський голова підписав договір, що прийняв воду, вже вода пішла по селу. Голова виступив, що вода вже здана, ну, тобто водовод зданий, але не можемо пропустити, тому що морози. І тільки закінчаться морози, ми зразу пускаємо воду. От уже ми маємо 2 місяці, немає морозів і немає води. Ну, ми то точно не знаємо, чи здали водогін, чи похоронили водогін. Начальство відсчиталося, що здали. Ну, ми на сьогоднішній день бачимо, що немає ні коштів, ні води в селі немає. Місцеві переконані, водогін проводили з численними порушеннями. Труби були за малого діаметру. До того ж, у мороз їх просто закидали камінням і брилами. Ну, ми бачили, що роботи виконувалися з порушенням. Труби були маленькі, камінням закидали, мороз, сніг, халепа, кидали, і ніхто на те не звертав уваги. Ми дзвонили всі колокола, але нас ніхто не бачив і не чув. Крім державних коштів, що були витрачені на водогін, люди платили по 350 гривень з власних кишень. Пояснювали, гроші для того, аби підвести трубу у домогосподарство. Однак жодних чеків селяни не отримали. Нам сказали заплатити бріжуть, заплатити 350 гривень, що так ми і зробили. Не давав на ніхто ніяких чеків, нічого. Мало того, водогін намагалися провести поверх газової магістралі, стверджують селяни Пашковець. У результаті, кажуть, пошкодили газову трубу. Копали коло мене, я бачила, що зачіпають газову трубу, ковшом по газовій трубі. Ми їм сказали, цьому трактористу, а він каже, що я зроблю, це мені так сказано, я й копаю. І все, так і вони копали далі. Потім газконтора приїхала. Про своїм апаратом провела і показала, де є порушення, ну, пошкодження по газовій трубі. На думку громади, місцеві чиновники, яких вони ж і обирали, мало дбають про добробут сіл. На сьогоднішній день староста собі дорогу сипе, голова собі дорогу посипав, хоча б там не було необхідності, там тільки треба було мітлою ту щебінь землю згорнути. А є такі вулиці, що ще люди топляться, ще не можна там проїхати, то лучше туди той щебінь висипати. А вони ще використовують в своїх цілях. І над цими людьми сміються. На питання про підрядника, вартість водогону, гроші, на які дала і держава, і селяни, і, власне, коли ж буде вода, голова об'єднаної територіальної громади Віталій Гралюк відповів досить туманно. І кому це потрібно? Громаді потрібно. Це громада в курсі, що було потрібно, і що зроблено, і буде зроблено. Громаді абсолютно не знають, скільки було потрачено коштів, і саме головне, коли буде водогін, котрий прийнятий ще був, я так розумію, в минулому році. Як ми з вами можемо побачитися? Однак розмовляти таки доведеться. Якщо не з журналістом, то зі слідчим. Перебувають матеріали досудового розслідування за фактами неправомірних дій посадових осіб Лісогорнівецької територіально об'єднаної громади, які внесені за ознаками частини 2 статті 364 Кримінального кодексу України – це зловживання влади або службовим становищем, та частини 2 статті 366 – це службове підроблення. А поки триває слідство, майже 700 мешканців сіл Скарженець та Пашковець Хмельницького району, як і раніше, користуються криницями. Щоправда, води у них стає дедалі менше. Води фактично вже не стає. Буде засуха, то ще й того не буде, що є.